це фітнес з відкритим та Hello Body, і ми у залі, де займаються повітряними видами спорту. Сьогодні ми познайомимо вас з повітряним гамаком. А допоможе нам у цьому Валерія Караченцева. Валерія – тренерка, майстер спорту, так? Чи ще ні? На жаль, цей вид спорту ще не є олімпійським, та розряди по майстерам та кандидатам ще не видають. Але ми в Україні робимо усіх зусиль, щоб його затвердили як офіційний вид спорту. Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як же працювати з таким чудовим видовищним гамаком. З чого почнемо? Ми зазвичай починаємо з розминки, щоб бути готовими до навантажень на гамаку. Стаємо на край килимка. Наша задача – опускатися з зогнутою спиною горбиком догори. Плечі йдуть перші, потім позвонки. Кладемо руки на підлогу та проходимо вперед. Прогибаємо спину, живот не торкається підлоги. Йдемо назад. Дуже класна вправа. Ще. Спочатку ми робимо розслаблення, потім натяжіння. Ця вправа позичена з йоги, адже аеростретчинг, що ми будемо зараз робити на гамаці, це таке поєднання йоги та акробатики на гамаку. Клас. Він підходить для дорослих, бо там немає сильних навантажень на суглоби та нашу спину. Добре, опускаємо на підлогу, гнемося, лопатки з'єднуємо, голову закидуємо на бік. Розслабляємось, добре. Стаємо на колінки. Наша задача зараз буде робити такі віджимання з нагрузкою на спину. Ми пронирюємо в якийсь відділ і прогибаємося вперед. Ще разок. Руки згибаємо у ліктях, робимо віджимання і прогиб. Добре, ще. Добре, підіймаємося. Робимо класичну вправу, аби компенсувати попередню. Нахиляємося вперед з округлою спиною та робимо таку пружинчите повторення. Торкаємося долонями підлоги. Добре, розкриваємо спину. Ми готові до навантажень на гамаку. Зараз ми продовжимо нашу розминку, але на гамаку. Ми встаємо на підлогу. Пронирюємо так, щоб ми були поперед гамаку. Просовуємо обидві долоні плечима. Добре. Наша тканина повинна йти вздовж лопаток, поперек позвонку. Наша задача – присісти, розслабити спину. Коліна у нас зігнуті у 90 градусів. Так. Так, щоб було видно. Руки можна відпустити. Або ще краще підняти догори і розслабляти нашу спину. Сідниці ми тянемо донизу з копчиком, а голову запрокидуємо назад. Повинно відчути такий дискомфорт у хребті, де ми розкриваємо міжхребетні позвонки. Так, добре. Наступна вправа. Ми тримаємось за тканину. Наша задача – перейти уперед. Та назад. Добре, ще. Та назад. Дуже добре в вас виходить. Таку ж саму вправу ми тільки що робили на підлозі, а зараз робимо її з гамаком. Становимось рівно, робимо схожу вправу, ми нахиляємося вперед. Наші ступні приклеєні до полу, ми нахиляємося вперед. І робимо такі прокручування. Як циркуль. Ми обертаємось навколо осі. Дивимось завжди вперед. Це ж можна так поїхати куди завгодно. Стараємось от приклеїти з усіх сіл. Давимо пальцями на підлогу, щоб не... Так. Щоб підлога нікуди не поділася від нас. Так. Попробуйте на килимку, він не...
скользить буде краще. Не слизький килимок, так, треба вперед піти. Дивимось завжди перед собою. Може, треба розслабитись чи ні? Чи навпаки? Ні, ми завжди перебуваємо у стані розслабленого напруження. Десь так. Тобто ми даємо змогу тілу дихати, але завжди тримаємо свої м'язи у тонусі. Добре, прошу підсунути мат, щоб ми зробили вправу з перевертанням. Мат нам потрібен для додаткової страховки, щоб так, бути впевненим. Вже страшно стає. Ні, трохи. Нічого страшного. Зараз я вам покажу, потім ви повторите. Ага. Ми нахиляємось, як ви вже це робили. Наша задача – опускати корпус нижче, а ноги, без мене зараз не робте, а ноги підіймати у сторони, цеплятися стопами зсередини гамака та відпускати руки. Угу. Жах якийсь. Давай. Ліра, не знаю, але будемо пробувати. Нахиляємо корпус ще нижче і ноги розкриваємо у таку розножку. Їх треба вперед підняти? Так, підняти і розкрити. Не зсередини, а з зовнішньої сторони. Та іншу ножку. Добре. Так. Зачепилися кріпко стопами. Пробуйте відпускати наші руки. Розслабляємо позвонки. В такому положенні ми повинні почувати себе дуже добре. Кров йде до нашої голови. Клас. А позвонки розтягуються. Як ми повертаємось? Беремо руками себе під колінкою одну ручку, ось тут, з внутрішньої сторони. Тут? Юлія, ось тут. А, тут. Ага. І іншу ручку. Знімаємо наші стопи з замоту і перегортаємось, як ми стояли. Як прийшли, так і виходимо. Дуже добре. Клас. Спробуємо ще один елемент. Він теж базовий, але дуже цікавий. Наша задача на цю гамачок залізти. Натягуємо його донизу, ставимо одну стопу. Зараз, секунду, так тепер так тут вже високо, що я тепер не знаю. Давайте. А, це ж можна його нижче чи вище регулювати, так? Ага, це добре, що можна все це робити. Тренер регулює висоту гамака для кожного свого клієнта, для кожного спортсмена, бо у всіх різний рівень. Комусь так. Буде складно, комусь важко. Опускаємо. Угу. Так, опускаємо. Ставимо ножку. Угу. Тримаємося міцно руками та не відпускаємо. Стали на гамачок і стоїмо. Дуже добре. Пробуємо присісти на свої корточки. Так, дивіться, колінка ми... Зараз покажу. Видно вам? Присіли на корточки, колінки розкрили. За гамаком, а плечі висунули поперед гамаку. Так, у вас якось ноги закрутилися? В мене нічого не закрутилося. Давайте я вам допоможу. Ми повинні відсунутись трохи назад, щоб коліна перекинути вперед. І одну. Так. А плечі просовуємо вперед. А плечі вперед, так. Цей елемент називається метелик. Ага, так. Дві руки можна відпустити в сторону і не триматися. Ой, я боюсь. Не триматись зовсім. Дивіться, стопи товкають назад, плечі вперед. Ліра, якщо ви мене тримаєте, я тоді вперед піду. Давайте, я вас тримаю. Ні, я боюсь. Так, в сторону. Дуже добре. Дуже добрий, гарний метелик у вас вийшов. Назад. Повертаємо плечі до вихідного положення. Опускаємось на підлогу. Так. Ось такі два елементи. Ну, це знайомство, звичайно. Ліра, дуже дякую за знайомство дякую. З гамаком. Насправді це було супер, трохи страшно. По-перше, страшно і складно, здається, але коли ви звикаєте до цього почуття невагомості, то польоту ви не можете не приходити літати ще. Я думаю, тут зупинитись буде дуже важко, так. Бо це дуже гарно. І особливо тоді, коли ти відчуваєш його десь там, на горі, і ти розумієш, що ти робиш ці елементи, гамак тебе тримає, ти знаєш, як правильно треба себе розподілити, своє тіло в корпусі, і виходять дуже гарні елементи. Ліра, дуже дякую. Вам насправді дякую. Було цікаво, було незвично, але це супер, це видовищно. Я так сподіваюся, що ви також будете робити такі вправи. А якщо захочете повисіти на гамаку, то, будь ласка, треба і це робити в своєму житті. Зустрінемось, па-па!